Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі коротко про головне. Про стан п'ятирічної дівчинки, травмованої у дорожньо-транспортній пригоді 14 жовтня в Арбузинському районі. Дивіться у випуску. В обласному краєзнавчому музеї стартувала реалізація соціального проєкту «Останні з кайнозою» або «Динозаври у музеї». П'ятирічна дівчинка, травмована у дорожньо-транспортній пригоді 14 жовтня, залишається у вкрай важкому стані на штучній вентиляції легенів. Про це повідомила Віра Шикерська, заступниця головного лікаря з лікувальної роботи Южноукраїнської міської лікарні. Він сам ні дихати не може. Сама дихати не може. Серцебиття підтримується за рахунок штучної вентиляції легенів. Травма дуже серйозна головного мозку. Вона до нас надійшла в стані клінічної смерті. Її наш реаніматолог оживив, і ми її госпіталізували у відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Але клітини головного мозку постраждали, і постраждали практично необоротно. Зараз її життєдіяльність підтримується призначенням спеціальних препаратів і проведенням штучної вентиляції легенів. У лікарні також залишаються троє дорослих та трирічна дитина. Нагадаємо, 14 жовтня близько 19:30 на трасі Благовіщенське-Миколаїв у Арбузинському районі сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів «Москвич» та «Опель». Внаслідок зіткнення автомобілів 48-річний водій «Москвича» та двоє його пасажирів – чоловік та 10-річна дівчинка, а також пасажирка «Опель» – загинули. Сьогодні Верховна Рада 252 голосами прийняла законопроєкт номер 1010 про внесення змін до Закону України про запобігання корупції щодо викривачів корупції. За даними сайту Верховної Ради України, миколаївські депутати від фракції політичної партії «Слуга народу» проголосували «за», крім Артема Чорноморова. У телефонній розмові депутат спростував дані сайту Верховної Ради та сказав, що віддав свій голос «за». Я проголосував, я ж подав заяву про те, що моя кнопка не спрацювала. І його зачитав Стефанчук. Після того, як закон вступить у силу, той, хто повідомить про прояви корупції, може отримати грошову винагороду. Якщо заподіяна корупційними діями шкода державі становить не менше 5000 прожиткових мінімумів, на сьогодні це 9,6 мільйонів гривень. Розмір винагороди визначатиме суд, але вона не може перевищувати 10% від суми корупційної шкоди. Також встановлено правовий статус викривачів корупції, їх права та гарантії захисту. Згідно з документом, викривач не нестиме відповідальності за повідомлення про можливі факти корупції. Про корупцію можна буде повідомити анонімно до Національного агентства з питань запобігання корупції на гарячу лінію або електронною поштою. Під час гідравлічних випробувань спеціалісти Миколаївської ТЕЦ виявили дефект на теплотрасі, яка розташована на розі вулиць Садової та Чкалова. Сьогодні розпочались роботи по його ліквідації. Закінчити їх планують 21 жовтня. Пенсіонерка Ліна Сергієнко проживає за адресою Садова, 17. Жінка каже, такі ремонтні роботи краще проводити навесні. Платити будуть, напевно, як годиться. Верніше, не як належить, а як записано в квитанціях, які приходять. Заготовку потрібно робити все літо, тому що і перевіряють бувають іноді і вода тече, і ржаві труби, і ржаві батареї. Любов Дем'яненко каже, що зима у Миколаєві не холодна, не боїться залишитись без тепла. Здесь тепла зима. Тут тепла зима. Яка це зима, якщо 3-4 градуса морозу? Це взагалі нічого. Це нічого. Зима тепла і тут не тривала. Розумієте, тут 2 місяці. До Нового року не буде морозів, ви це прекрасно знаєте. А січень, лютий і все, так що можна пережити. Мене лякає інше, що низькі доходи, високі ціни, плата медицини – ось це питання мене більше хвилює. Станом на 14:30 працівники Миколаївської теплоелектроцентралі усувають дефект. Ми подаємо угоду, йдуть випробування. Бачимо витік води. До того моменту, поки ми не скриємо, не проведемо земляні роботи і не підіймемо латки, ми не можемо визначити, який саме дефект. Ми просто знаємо, що є дефект.
Тут, скорш за все, будемо вимінювати, знову ж таки, кусок труби. А який саме, ще невідомо. Тому, чому вирішили, що будемо вимінювати кусок труби? Тому що потік дуже великий. Якщо великий потік, значить це означає, що отвір, ну, дефект великий. Юрій Кішко, директор приватного акціонерного товариства «Миколаївська ТЕЦ», говорить, останнє планове замінювання на цій ділянці було у 1981 році. На мережі гроші в тарифі не передбачені. Тарифи передбачені, ну там 300 тисяч – це нічого. Тарифи передбачені більше грошей на саму станцію. По станції зауважень немає. А з мережами у нас проблеми кожен рік, і вони, на жаль, тільки збільшуються і будуть збільшуватися. Нагадаємо, завершено роботи на перехресті проспекту Богоявленського і вулиці Кузнецької. Там замінено 20 метрів труби. На сьогодні розриття засипано щебенем. Також співробітники ТЕЦ замінили 28 метрів труби на перехресті вулиць Садової та Пограничної. Розриття засипано ґрунтом і щебенем. На перехресті вулиць Корабелів і Пограничної також завершені роботи по заміні дефектної ділянки. Ніна Булах, Василь Філімон, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Жителям багатоповерхівок нараховуватимуть абонентську плату за користування житлово-комунальними послугами. Нововведенням в законі про житлово-комунальні послуги був присвячений сьогоднішній брифінг в Миколаївській міській раді за участі директора департаменту житлово-комунального господарства Сергія Коренєва та директора Миколаївводоканалу Бориса Дуденка. Відповідно до закону, користувачі послуг мають заключити договір з постачальником. Перший варіант – це те, що договір майже такий, як був, це водопостачання та водовідведення. Одна модель – без використання внутрішньобудинкових мереж. Друга модель використання – це з обслуговуванням внутрішньобудинкових мереж. Третє – це спільна власність, тоді, коли вирішує ОСББ чи управляюча компанія. Так, і також з використанням, внутрішньобудинкових мереж, але без, або без використання. От є ці зараз чотири моделі. Договір необхідно заключити до 1 травня 2020 року. Інакше договір з мешканцем буде підписаний автоматично. Крім того, відповідно до закону про житлово-комунальні послуги, споживачі сплачуватимуть абонплату. Абонплата – це плата за абонентське обслуговування. Вона буде в себе включати абонентське обслуговування та заробітну плату, банківські послуги, послуги зв'язку, амортизаційні витрати, бланки договорів повідомлень, оргтехніка обслуговування, електроенергія та необхідні ТМЦ для виконання цієї роботи. Розмір абонплати поки що розраховується. За словами Бориса Дуденка, ймовірно, сума вже з'явиться в квитанціях за жовтень. Кабінетом міністрів визначений граничний рівень цієї абонплати. Вона складає приблизно на рівні десь 28 гривень на один прилад обліку. Да, це граничний рівень. Яка вона буде по нашому підприємству, ми прораховуємо, тому що для кожного міста вона окрема, залежить від кількості абонентів, залежить від тих витрат, які є на обслуговування абонентів. Нагадаємо, 1 травня в Україні вступила в силу нова редакція закону про житлово-комунальні послуги, згідно якої споживачі щомісячно сплачуватимуть абонплату за опалення, гарячу та холодну воду. Закон визначає, що абонентська плата призначається у випадку, якщо між співвласниками та виконавцями послуг укладено тільки індивідуальний договір. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Два шкільні корпуси за 3 кілометри один від одного. Учні та вчителі Миколаївського морського ліцею не можуть остаточно з'їхатись в одне приміщення. У чому проблема, дізнавались кореспонденти Суспільного. А все у нас це роздягальня, в якій ми придягаємося на фізкультурі. Фізкультура в нас два рази у неділю. Тут передягаються хлопці, а дівчата передягаються у спортивному залі. Там є окремий кут, в якому ми передиваємося. Тут у відсирілій класній кімнаті до фізкультури готується 9-класник Даніл Горбатюк. Хлопець каже, захоплюється спортом, хоч і відчуває незручності. Дуже незручно передягатися на цих стільцях. Тому що в некоторих моментах, коли ми ложимо речі на стулья, приходять другі діти та можуть перевернути цей стул, і речі будуть брудні.
У корпусі морського ліцею на вулиці Шосейна, 19. Для занять спортом виділена кімната на другому поверсі. Вона не пристосована під спортивну залу. Немає необхідної вентиляції, а весь простір займають два тенісні столи. Немає і майданчика біля будівлі. Ми дуже довго чекали нове приміщення. Зараз, коли нам дали 37 школу, ми як малий корпус ще туди не переїхали. У цьому малому корпусі багато проблем – це відсутність їдальні, відсутність нормального спортзалу. Мій син дуже любить фізкультуру, але у цьому залі неможливо займатися діткам, дуже неудобно. У малому корпусі навчається 131 дитина. Приміщення будувалось для дитячого садочка. Старшокласники тут базуються 20 років. Приміщення може було і пристосовано для маленьких дітей, але не для таких дорослих. Тому у нас дуже велика скученість. У нас на перервах не вистачає місця дітям, тому що просто нема приміщень для відпочинку. Тому вони у нас або знаходяться у класах, або коли тепла погода, вони мають вийти на вулицю. Проте зараз вже розпочалася дуже така холодна погода, тому ми постійно знаходимося у приміщенні. За 3 кілометри на вулиці Далі, 4А, у приміщенні колишньої 37-ї школи, цього року розпочали навчання учні морського ліцею. Усі діти вміститися не змогли, оскільки 264 квадратних метри третього поверху займає коледж преси і телебачення та створений на його основі телеканал «ТАК-ТІВІ». У червні 2019 року у них завершився договір оренди. За приміщення телеканал сплачував 1 гривню. Ви знаєте, я думаю, що для нас це взагалі була дивна ситуація, тому що ми взагалі маємо відношення з містом по оренді приміщень різних понад 20 років. І ця напівзруйнована 37-ма школа, ну, за 10 років, які ми орендуємо, нікому була не потрібна. А тут зараз виявилося, що терміново необхідно приймати якесь рішення і заселяти морський ліцей. Ми не проти будь-якого навчального закладу, який буде нашими сусідами. Коледж преси та телебачення вже не входить в реєстр суб'єктів освітньої діяльності. Працює телеканал «ТАК-ТІВІ». Він транслюється 24 години на добу і є одним із 2 миколаївських телеканалів, що може виходити у прямий ефір. За словами генерального продюсера Гліба Головченка, головна проблема переїзду – необхідність переносити комунікації. Це може спричинити перерви у мовленні. Звідси безпосередньо йде вихід на телевізійну вежу. Це величезна кількість кілометрів оптиковолоконних кабелів, телекомунікаційного обладнання. Все це узгоджується, все це робиться спеціальні технічні умови на вхід, на вихід, да, тобто спеціальними службами в тому числі. Так що тут величезне технічне завдання насправді. Є величезна небезпека інформаційній безпеці Миколаївщини, інформаційному полю України, і інформуємо сьогодні Національну раду з питань телебачення, радіомовлення і Національну спілку журналістів України, і Держкомтелерадіо України. Вирішення питання щодо виділення іншого приміщення запропонували на черговій комісії з питань житлово-комунального господарства. Предоставить повне. Надати повне функціональне приміщення під морський ліцей. Сьогодні на комісії ми обговорювали і в подальшому преса та телебачення, яке знаходиться там, будуть переселені в альтернативне приміщення, яке вони на цей момент поїхали дивитись. Відтепер телеканалу доведеться сплачувати повну орендну вартість за територію. Серед запропонованих будівель – будинок на вулиці Адміральська, 41. Рішення щодо обрання приміщення для оренди керівництво ТАК-ТІВІ має узгодити протягом найближчих 3 днів. Сам же переїзд може затягнутися на місяці. Десь біля року пішло на те, щоб зробити все необхідне. Ну, я думаю, що сьогодні ми маємо говорити про термін не менше, да, до кінця навчального року, тобто десь до травня, червня місяця. Протягом цього часу учні корпусу на вулиці Шосейній навчатимуться у старому приміщенні. Хотілося б, щоб були ширші коридори, тому що на перервах дуже велика толкучка. Хотілося також, щоб був якийсь склад чи кімната для лабораторних робіт.
Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, Євген Сержук, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Різнокаліберні артилерійські снаряди, інженерні заряди, підривники та фугасна авіаційна бомба. В рамках осіннього етапу обстеження підводної акваторії Чорного моря миколаївські піротехніки знайшли та знищили 78 вибухонебезпечних предметів. Рятувальники транспортували боєприпаси на берег в районі Кімберської коси та знищили контрольованим підривом. Обстеження підводної акваторії Чорного моря проводили з 8 до 16 жовтня. Про це повідомила прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Миколаївські рятувальники відпрацювали дії особового складу під час ліквідації наслідків можливих надзвичайних ситуацій. На території Мар'ївського урочища Баштанського району рятувальники розгорнули зведений загін номер 2, створений для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Тут є пункти медичної та психологічної допомоги. До навчань долучилися пожежно-рятувальні частини усіх районів міста Миколаєва, а також Баштанського, Новобузького, Вітовського, Миколаївського, Снігурівського та Березноградського районів області. Рятувальники використовували 16 автомобілів. Пожежні відпрацювали відкачування води з річки та гасіння пожежі за допомогою рукавів. Проведено підйом зведеного загону, а також перевірна готовність регіонального пересувного пункту управління до реагування в умовах осінньо-зимового періоду. Відпрацьовані практичні дії особового складу по встановленню наметів. Також відпрацьовано спільні дії по відпрацюванню з гасіння пожеж. В ході проведеного заходу додатково відпрацьовано з водіями спеціальної техніки правила дорожнього руху, прийнято заліки особового складу. До проведення сьогоднішнього заходу було залучено 142 чоловіка особового складу та 29 одиниць основної спеціальної техніки. В цілому поставлені цілі виконано в повному обсязі. Тиранозавр із пластикових кришок, екологічна вікторина та краєвиди Миколаївщини у віртуальній реальності. В обласному краєзнавчому музеї стартувала реалізація соціального проєкту «Останні з кайнозою» або «Динозаври у музеї». Ти почав озеленяти місто Миколаїв. Бетюнкін, Грейк, Сінкевич. Як на вашу Ні. Хто почав озеленяти місто нашого Миколаєва? Відповіді на запитання екологічної вікторини разом з друзями шукає Владислав Гаврилко. Ділиться враженнями. Дуже цікаві, але трішки важкуваті. Бо людство не дуже знає про цей все сміття. Людство не задумується про те, скільки відходів потрапляє до заливів океанів. Інтерактивна вікторина – один із елементів проєкту «Останні з кайнозою» або «Динозаври у музеї». Він присвячений проблемам всесвітньої екології. Символом проєкту став новий музейний експонат – тиранозавр, створений зі сміття. Були такі умови, що ми знаємо, що на землі не залишилось багатих таких великих рептилій, як динозаври, іхтіозаври, так вони вимерли. І ще у кайнозої з'явилось перше розумне життя – це людина. І тому такою червоною строкою по нашому проєкті проходить думка, що не вимремо ли людство, як вимерли динозаври, якщо вони не будуть охороняти свій дім, своє, де ми живемо з вами. У рамках проєкту створена віртуальна подорож Миколаївщиною. Людям будуть більше подобатись ці технології, оскільки вже нове 21 століття і буде ще більше таких технологій. Не потрібно буде туди їздити, можна буде просто подивитись і все. Зараз реалізується перший етап проєкту – конкурс плакатів серед школярів. Триває реєстрація. Вже записалось 15 команд. Під кінець осені запланована виставка. Проєкт фінансується за рахунок гранту на 60 тисяч гривень. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам мирного вечора. Побачимось.